І як мені підказують наші редактори, що Крістоф активно займається громадською діяльністю в Нікополі. А що саме він зробив? Ну, во-первых, есть фонд «Дітям Нікополя». Он спонсирует этот фонд. Дети-сироты, вот дети из малообеспеченных семей, он им помогает. И это есть его программа. Ви щойно згадали про те, що є благодійний фонд у Нікополі, «Нікополь дітям». І в нас сьогодні є директор фонду, пані Маргарита Горбаненко. Вітаю вас. Добрий вечір. Спочатку ми дізнаємося, що власником закладу, в якому відбулася ревізія, є німець. Потім ми починаємо дізнаватися, що німець робить якісь хороші речі для міста. Потім ми дізнаємося, що цей німець допомагає фонду, який ви створили. Этот фонд був создан після того, як от тяжелого заболевания лимфомы умерла моя дочь. На третьем году работы фонда ко мне обращается Кристоф Райва. Уже в течение 4 лет Кристоф Райва пожертвовал нашему фонду больше 1 000 000 гривен. У нас в городе находятся 2 ребенка, у которых диагноз муковисцидоз. Это неизлечимое генетическое заболевание. Кристоф одному из них, это Арсюшка Диолог, маленький мальчишка, он помогает ему через наш фонд приобретать постоянно очень дорогущий препарат, который называется пульмазим. А щодо молодого чоловіка Арсенія, про якого ви згадали, ми маємо сюжет. Увага на екран. Привіт! А ви мама Валентина, да? Здравствуйте. Сенечка! Я знаю, що він болеет. 2,5 месяца ребенок попав в реанімацію. Долго не могли понять, что с ним. Вот. И когда мы сдали анализ на генетику, то поставили диагноз муковисцидоз. Муковисцидоз – рідкісна спадкова хвороба. Вражає усі органи, що виробляють слиз – бронхи, печінку, кишківник та потові залози. В Європі тривалість життя хворих на муковисцидоз становить 40 років, в Україні – лише 16. Вилічити від цього захворювання невозможно нігде в світі. У нас вони не доживають до 18 років. Якщо дитина дожив до 18 років, це вважається неправильно поставлений діагноз. Тобто виходить, що, можливо, ваш син може дожити тільки до 18 років. За границей люди доживают до 50 лет. Если хорошее, качественное, настоящее лекарство, нормальные препараты, нормальная терапия. Сколько получается таких упаковок лекарств нужно вам, я не знаю, в месяц? Пульмазим в месяц надо нам 5 упаковок. Одна упаковка 3,5 тысячи. Одна упаковка? Одна упаковка. В месяц надо 5. Это всего лишь на 6 дней. То есть в месяц нужно таких упаковок сколько? 5. Мы не в состоянии, обычные люди с нашей зарплатой, мы не можем потянуть такую стоимость лекарств. Тем более сейчас, когда такие цены на лекарства, это просто нереально. Очень тяжело нам жить на одну папину зарплату. Просто папа, жить. Сколько зарплаты? 60 тысяч. Нам, грубо говоря, еле-еле хватает моей зарплаты, плюс то, что мы получаем на инвалидность, чтобы обеспечить хотя бы минимум то, что мне нам надо. Нам очень хочется, чтобы государство нас вспомнило. Невыгодно государству этого ребенка содержать, да? Многие так и говорят, вот к депутатам придешь и говорят, а зачем? Он же умрет. Я хочу съесть. Что там? Это мне? Спасибо. Слушай, красиво. У тебя такая стильная прическа, красота какая. Да. А ты на футбол ходишь? Да. А расскажи мне, ты хочешь быть как известный Дэвид Бекхэм? Да? Или Рональдо? Расскажи про друзей твоих. Много у тебя? Один-два. Один-два? А кто? Как зовут? Милена и Ботя. А, мальчик и девочка? Да. Это твоя невеста? Да. Ну все, скоро свадьба. Сеня, а ты когда вырастешь, ты кем мечтаешь стать? Футболистом? Да. Серьезно? Тебе нравится спорт, да?
А ты часто с папой играешь в футбол? Ну, бывает, да? Да. З великим задоволенням запрошую до нашої студії Арсенія і його маму Валентину. Вітаю. Вітаю вас, мужчина. Якщо ви не проти, я поспілкуюся з вашою мамою. Можна, дядя, поговорити з вами? Так. Валь. Мы еще напочули назву препарату. Это ингаляционный препарат, который, ну, он сохраняет функцию легких и продлевает жизнь нашим детям. И дело в том, что нельзя, допустим, пролечиться месяц или два. Это постоянно. Сколько коштует пачка? 3500. Это на 6 дней. Во всем мире ни одна, даже европейская семья не может оплатить лечение такому ребенку. Там эту функцию выполняет государство. Дело в том, мы ждем вот протокола, ждем, что примут по европейскому образцу протокол. Очень надеемся на то, что будет государственная программа. Его будут все-таки нам выдавать бесплатно. Я рада, що попри все у вас залишається достатньо сили духу, щоб боротися з тим недугом. І буду сподіватися, що в нашій країні ситуація поміняється в кращий бік, принаймні в системі Міністерства охорони здоров'я. Наскільки я розумію, людей з подібними хворобами їх не так і багато. Зважаючи на дороговизну лікування, держава могла б попіклуватися. Ну, принаймні, якщо ми можемо витрачати такі бабки на ремонт парламенту, то, в принципі, взяти таких діток на в Україні на баланс було б... около 800. 800 чоловік всього. Да. Це і діти до 18 років, і... Це на 40 з лишком мільйонів чоловік. Пані Валентино, можна я вас запрошу до себе сюди, на центр, тому що ми від всієї команди «Страстей» маємо для вас невеличкий подарунок. Я думаю, ви знайомі з подібними термосами. Це упаковки з препаратом, без якого Сеня не може жити. Пачки там. Я думаю, що ви знаєте, як цим розпорядитися. Спасибо большое. Сеня, можна я буду звертатися до вас, Сеня? Так. Сеня, можна вас на хвилиночку приєднатися до мами? Ми тут, Сеня, для тебе дещо мамі дали, але ходи сюди. Ходи, не бійся, дядько. Сеня, ти кажеш, дуже любиш футбол, правильно? Так. Будь ласка, винесіть мені дещо кругле. Це сюрприз. Любиш сюрпризи? Так. А я як люблю сюрпризи, якби ти знав. Боже. Скажи, будь ласка, Сеня, як ти думаєш, хто з нас може набити більше разів м'яч на нозі? Я. Ти? Це виклик? Ну що, давай попробуй. Вмієш набивати на нозі? Так. Давай. Так, ти раз. Ти раз. Чекай, Сеня, ну дивись, ну ти раз. Ну, я, певне, більше. Я, певне, не попав взагалі. Сеня, ну все, ти виграв. Я тебе вітаю. Це твій м'яч. Доганяй, добре. А ну покажи, як можеш копнути. Копни в ревізора. Сень, але скажи мені, будь ласка, я тебе вітаю, в тебе дуже крутий м'ячик. Сень, скажи, а настоящий футболіст, він же що має, крім м'ячика? Що в нього тут має бути? Форма. Форма? А на ножках? Ваша ножка. Ти знаєш, Сеня, у нас іноді футболісти так грають, що я теж думаю, що вони бігають в босоножках. Ну, ти таким футболістом не будеш. А можна я попрошу винести подарунки від «Страстей»? Від нашого дружнього колективу. Вау. Сеня, ми подумали, що треба, щоб ти був дійсно як справжній футболіст. Ми підготували для тебе комплекти форми. І
Ну так, щоб все було по-крутому. Так, мама, тримайте мішечка. І давай. Ну все. Вже похожий на футболіста настоящого. Але дивись, ми тобі ще на виріст купили. Тож ж форма збірної України. Будеш грати за збірну України? Так. Давай п'ятак. А оце що? Як ти думаєш, що це чоловіче? Це настоящі футбольні бутси. Щось на виріст, щось можеш взувати вже. Давай, ну, друже, жени того м'ячика за куліси. Дочекайся мене буквально пару хвилин. Зараз прийду, будемо грати в футбол. Панове, я б ще задоволений з вами поспілкувався кілька хвилин про життя і про роботу ревізора. Але Сеня мене чекає, я можу піти з ним зіграти маленький матч. Це були «Стреси з ревізором», мене звати Сергій Притула. До побачення.